Насправді, я хотів би робити випуски про фото-відео академічнішими, такими, як робив їх колись. Але спілкування з вами настільки цікаве. Глядачі розповідають стільки різного, що все заслуговує на увагу. Про минулий випуск щодо карток пам'яті Баха Стармото і Дмитро Пашко, сподіваюся, правильно прочитав, уточнюють. Абревіатура карток читається як SD. Дякую за виправлення. Не CD, бо CD це CD-ROM, а SD картки. Далі про картки пам'яті. Глядач з ніком Сергій Бегемот не радить використовувати в фотокамерах картки microSD з перехідником на SD. Пише, зайві контакти послаблюють струм, а подекуди відходять. Довго картка з перехідником не прослужить. Це з власного неодноразового досвіду. MicroSD слід ставити туди, де вона працює без перехідника. У телефон, смартфон, дрон, в камеру спостереження. Додам, що з перехідником карта пам'яті може повільніше працювати. Демер Онлайн нагадує, справді, картки пам'яті краще купувати новими з гарантією і перед введенням в експлуатації поганяти програмами для тестування, бо на оголошеннях зустрічається багато фальсифікату або карт з плаваючими дефектами, які помітите запізно, коли вже через кілька фотосесій поріже вам файли. Недорогу чи БВ картку теж можна використовувати, наприклад, для любительської зйомки, але варто просто усвідомлювати ризики. Цікавиться Вітя Боткін. Чим спалах за 1500 гривень відрізняється від спалаху за 15 тисяч? І чи можна старими спалахами зіпсувати фотоапарат? Ну, справді, більшістю спалахів, розрахованих на плівкові камери, вони не без підстав продаються дешево. Можна спалити цифродзеркалку через невідповідність напруги на контактах. Окрім того, режим TTL теж буде доступний лише на аналогових камерах. Щодо сучасних спалахів та їхньої вартості, то надаю пріоритет рідним, які сьогодні з рук можна придбати за півціни в стані наближеному до нового. Не хочу випробовувати долю і купувати невідомо що якогось лівого виробника. Оскільки сьогодні за півціни в стані наближеному до нового можна придбати дуже гарні спалахи того ж виробника, що спроєктував і ваш фотоапарат. І у вас все, абсолютно все в комплекті працюватиме гармонійно і без танців з бубоном. Так, я придбав спалах Nikon SB700. Є потужніші 900 серії, 900 та 910 вважаються професійнішими та потужнішими. 600 хвалять і за потужність, і за невбиваємість. До того ж, вартість цього спалаху ще нижча. Але 700-ту модель побачив в однієї колеги, коли подивився, як вона фотографує весілля. До напівтемного ресторану колега прийшла з маленьким рюкзачком, звідки дістала легенький, маленький спалах разом з камерою. І ви знаєте, свого часу я натаскався на собі різного обладнання, і сама ідея носити мало, а не як верблюд, почуватися вільним, словом, я придбав SB700 і жодного разу не пошкодував. Купив я цей спалах досить цікаво. Побачив оголошення, зустрічаюся з господарем. Прошу, покажіть, як працює. А він, ні, я його боюся, показує на спалах. Виявилося, що їхали на море. Ну, як їдеш на море, то треба ж узяти дзеркалку. Ну, а якщо взяв дзеркалку, то треба ж купити спалах.
Раз спалах звозили в чемодані, другий і вирішили продати за півціни від магазинної. Я багато років носив цей спалах на різні події, на зйомку. І якось помітив, що вставляю заряджені акумулятори і доводиться по багато разів клацати кришечкою, аби він увімкнувся. З часом це перетворилося на справжню муку. Приходити на роботу і клацати, доки заведеться. Аж доки нарешті спалах не припинив вмикатися взагалі. Ну, все, думаю, Сергію, готуй гроші на сервіс-центр. Але зайшов до аптеки, придбав слоїк спирту, недорогий, протер денця акумуляторів, протер контакти спалаху, і той запрацював як новий. Тож, якщо контакти вашого спалаху з часом вкриваються плівкою, їх слід знежирювати. Я людина охайна, масними пальцями за спалах не хапаюся, але отака ситуація може статися з кожним. Тепер, Вікторе, щодо спалахів за 15 тисяч гривень, цебто за $350 і дорожчі. Колись спалахи взагалі були дорогими, доки китайці не почали кльопати у себе аналоги власних торгових марок. Так от, у сучасних недешевих спалахах є, наприклад, вбудований акумулятор з можливістю на ходу перезаряджати його від повербанку. Такі спалахи можуть працювати по радіосигналу, є ряд інших функцій, але я не бачу потреби міняти старий зручний фотоспалах. Він себе давно відбив і працює тільки в плюс. Його можливостей на все вистачає. Нарешті, замінити комплект розряджених батарейок на інший такий саме – це набагато швидше, ніж годину заряджати вбудований акум хваленого нового спалаху під час, наприклад, репортажу. Ну, це що, треба зупинитися і попросити всіх зачекати? Чи фотографувати, маніпулюючи не лише фотоапаратом зі спалахом, а ще й з прив'язаним до всього цього павербанком? Про фінанси. Якщо йдеться лише про один спалах, то за аналогією 15 тисяч гривень – це вартість досить потужного приладу постійного світла на 60, на 100, на 150 і навіть на 200 ватів, який надасть змогу працювати з ним у приміщенні, а з деякими на вулиці від акумулятора як з фото, так і з відео. На мою думку, в ряді ситуацій це дещо універсальніше, ніж просто спалах. Особливо, якщо у вас фото-відео-комбайн, яким ви і фотографуєте, і фільмуєте. Спалах, звичайно, портативніший, ніж, наприклад, отака голова постійного світла на 200 ватів. Але залежить від форм-фактора, ринкового позиціонування і потужності. Прилади постійного світла насправді тяжіють до мініатюризації, і деякі з них вже можна класти не просто до невеликої сумочки, а й до великої кишені. Хоча слід зважати ще на вартість, об'єм та вагу модифікаторів для приладів постійного світла, а їхніх різновидів куди більше, ніж варіантів насадок на звичайний фотоспалах. У цьому відношенні прилади постійного світла набагато гнучкіші та універсальніші. Хоча, коли йдеться про фоторепортаж, а ви таки пурхаєте, то альтернатив фотоспалаху немає. Про що ще слід пам'ятати, купуючи спалах, що був у вжитку? В спалаху є лампа, розрахована на певну кількість спрацювань. Коли берете спалах з рук, особливо у професійного фотографа, то абсолютно незрозуміло, скільки тій лампі
залишилося і коли вона відмовиться працювати, аби не під час репортажу, а лампи міняють в сервіс-центрі. Цікавиться Дмитро Пашко. Чи не могли б ви за нагоди зробити огляд фотоапарату Canon 600D? Дмитре, за нагоди зроблю, але зараз не маю такого фотоапарату на руках. Проте не обов'язково тримати отак камеру, аби щось у ній петрати. Тому кілька слів. Canon 600D випустили наприкінці 2011-го. Слід зауважити, що в ньому 18 мегапікселів. Це наближає його до сучасних кропів. Це вже не 6, не 14, а цілих 18 мегапікселів. Тобто солідна роздільна здатність, яка актуальна і в 2025-му. Зараз full-frame на 20 мегапікселів випускають і всі раді. У Canon 600D з'явилися бездротове управління зовнішніми спалахами, можливість користуватися виносним спалахом TTL без додаткових аксесуарів – це круто. Можливість зйомки з пропорціями кадру 4:3, 16:9, 1:1, тобто кропати зображення. Ну це на любителя, бо це все можна робити і на комп'ютері. А от цифрове збільшення в режимі роботи камери справді корисна річ. 9 точок фокусування – це стандарт рівня початкового Nikon D3100 з 2010 року. Це просто достатня кількість точок фокусування. Золота нормальна середина. Дехто з колег, навчених фокусуватися по центральній точці швидкому перекадровуванню, на кількість цих точок не звернуть увагу. Але як є, то, як кажуть, хай буде. Справжнім проривом Canon 600D виявилася можливість зйомки відео стандарту Full HD з можливістю регулювання частоти кадрів, експозиції та звуку вручну. Тобто кеноністи отримали відеокамеру форм-фактору фотоапарат, або, як зараз кажуть, фото-відеокомбайн з великою матрицею, причому недорого. Canon 600D трохи лають за мильнуватість зображення, але для мудрої людини це чудова можливість навчитися коригувати відео на пості. Багато колег добре жили і чимало заробляли з Canon 600D. Відео його стандарту Full HD понині актуально на телебаченні. У 2012 році на світ з'явилася Canon EOS 650D, який додали нову матрицю з функціями фазового автофокусу. І Canon 650D – це перша дзеркальна камера Canon, яка зберігала фокус на об'єкті, що рухається. Окрім того, 650 модель отримала несподівану розкіш сенсорного дисплея, що насправді дуже зручно. І Canon 600D, і Canon 650D – обидві камери спричинили фурор на ринку відеопослуг. Як фотоапарати вони приємні, але прогреміли як відеокамери. І весь YouTube, всі влогери просто шаленіли від них. Можливо, ви спитаєте, так що робити з Canon 600D? Фотографувати чи фільмувати? Друже, одне без одного не існує. Фото – це картинка, що застигла у часі. Відео – це та ж сама картинка, що застигла в русі. Дисципліни на факультетах кіномистецтва і фотомистецтва дуже схожі між собою і багато в чому перегукуються. Не обмежуйтеся чимось одним, а розвивайте себе гармонійно. Зрештою, зайдіть до рубрики «Відеозйомка» цього каналу, там є корисне з цього приводу. І мене надзвичайно порадував наш з вами колега Володимир Кажанов. Він дістав з полиці камеру 2008 року Canon PowerShot SX 110
IC. Встановив на карту пам'яті так звану CHDK прошивку альтернативну і фотографував умовний RAW формат у вигляді DNG файлів. Якість, зауважує Володимир, набагато цікавіша, ніж камерний JPEG. Проявляв знімки він через Lightroom. Давайте разом погортаємо фотографії Володимира Кажанова з прогулянки містом Харків уздовж набережної річок Лопань і Харків. Дякую Володимиру за чудову фотопрогулянку цифромильницею 2008 року, до речі, обладнану 10-кратним зумом. Як бачите, старі технології, якщо довести їх до ума, трошечки довести їх до ума, цілком актуальні понині. І під завершення випуску кілька порад Володимира Кажанова про те, як правильно користуватися фотомильницею з довгим зумом, аби довго служила. Рекомендую восени і взимку вимакувати краплі води і снігу з хоботу зум-об'єктива перед тим, як вимикати камеру, щоб вона воду і бруд не засмоктувала. І ще вмикаємо камеру об'єктивом донизу, аби той легше, без навантажень висувався і механізми менше спрацьовувалися. Ці поради Володимир отримав років 15 тому від іншого фотолюбителя, і, як бачите, його чудовий фотоапарат з 2008 року живий понині і радує нас всіх чудовими знімками, чого і вам, друзі, зичу. Нехай 2025 рік принесе мир та добробут у вашій оселі, і обов'язково зичу вам творчого натхнення.